наш спокій. Ужгородець Валентин Мишак вчиться в 10 класі. Хлопцю наступного року виповниться 18 років. Про строкову службу у Збройних силах України говорить так. 18 років, наприклад, хто закінчив школу, у нього ще немає уявлення про армію, і він як це не готовий ще піти на воєнну службу. І він має думати про поступлення в університет, а не про те, що його може забрати в армію. Тому що 18 років – це дуже рано, на мою думку. За словами заступника військового комісара Закарпаття Юрія Величканича, у законі про військовий обов'язок і військову службу змін не відбулося. Призовний вік визначається законом України про військовий обов'язок і військову службу, і він не мінявся, відколи він прийнятий в Україні. Попередньо, з 2015 року, указом президента обмежували відправку до військових частин, але призову підлягали всі. Указ лише обмежував відправку до військових частин. Цей указ приведений до норм закону, він є конституційним, і він відповідно до чинного законодавства означає призовний. Юрій Величканич повідомив, з 1 березня цього року працюватимуть призовні комісії. Строкову службу юнаки, яких призвали, весною почнуть у квітні. Комісії юнаки викликатися до воєнкоматів, проходити медичний огляд, відповідно по них буде рішення призовних комісій щодо відношення їх до військової служби. Строк проходження служби в лавах Збройних сил України складає 1,5 року. Для тих, хто має ступінь магістра – 1 рік. Діана Фускова, Ларій Міхліченко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.